Без фінального комюніке, але з позитивними результатами. Такий загальний підсумок саміту в Саудівській Аравії, що відбувся минулих вихідних, зібрав удвічі більше учасників, ніж попереднє таке зібрання в Копенгагені, і відзначився участю Китаю. Яке ж значення мав саудівський саміт для нас? Чи важливо бачити, на тлі яких подій він мав місце? На які кроки Україна та її партнери мають зробити далі? Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. І сьогодні ми шукатимемо відповідей на всі ці питання щодо саміту у Джиді. Ну, а говорити про це будемо з Русланом Осипенком, дипломатом, міжнародним експертом. Добрий вечір, пане Руслан. Вітаю. Вітаю. Отже, напевно, пробачте мені, але я на початку хочу загасити власний, і я думаю, багатьох наших людей скепсис щодо того, що може дипломатія, чи здатна дипломатія закінчувати війни, які вже тривають. Ну, як правило, війни закінчуються дипломатією, але питання в іншому, чи ефективна дипломатія і може вона привести до кінця війни. А вона ефективна тільки тоді, коли вона підкріплена силою. Так створювалася дипломатія, що за дипломатами стоять і політичні, і збройні сили, і політичні сили. І якщо ви як країна є суб'єктні, якщо ваші збройні сили здатні подолати, наприклад, і звільнити свою землю, тоді ви з позиції сили можете вести перемовини з будь-ким, з своїми партнерами чи з ворогами, скажімо так. От. Це сутність дипломатії. Вона має бути підкріплена силою, якщо коротко. Якщо говорити про саміт у Джиді минулих вихідних, чи була українська позиція підкріплена силою? Так, вона була підкріплена силою, тому що ми сформували великий альянс за нашою спиною, євроатлантичний. Фактично відновилося НАТО, яке занепадало. Ми побачили, що встановились і посилились євроатлантичні зв'язки, які були Трампом порушені. Ви пам'ятаєте, що Європа і Америка не підписали там багато угод, які планували підписати про вільну торгівлю. Санкції один проти одного вводили до моменту війни. Коли почалася війна, почався формуватися фронт демократичних країн. І завершилося формування цими самітами демократичних країн, які проводили Сполучені Штати Америки. Це вже говорить про те, що ми за спиною маємо цивілізоване суспільство, і це от якраз сила. Це дає важіль тиску нашій дипломатії. Заяви наших партнерів про те, що вони будуть нам допомагати не тільки до кінця війни, а й після війни, це ще один важіль тиску, да? Тому що не спрацьовує сценарій Росії пересидіти, там перечекати, дочекатися Трампа, чи щось там, якесь чудо, знаєте, зміну геополітичної ситуації, яка дасть можливість якось закінчити на своїх умовах війну. Тому так, у нас позиції були сильні. Наступний момент сильної позиції. Ми побачили, що на початку ми мали дві формули миру. Одна формула миру була сформована Україною і цим альянсом, про який я сказав. Інша формула миру була сформована Китаєм. І Китай збирав фоловерів країни, які мають з ним тісні зв'язки. Двосторонні підтримують його і слідують у фарватері його політики. І ми побачили, як наслідок, ми побачили африканські країни, які їхали до нас з пропозицією миру, але дуже схожого на китайський мир. Бразилія з Латинської Америки країни також пропонували, Папа Римський. Вони мали теж такий свій альянс, але те, що Китай змушений був приїхати у Джиду, говорить про те, що перемогла все-таки дипломатія західна, перемогла Україна і її партнери. Ну, ми про Китай ще поговоримо окремо і докладно, я сподіваюся, але повертаючись до питання позиції сили, скажіть, чи випадкові на цьому тлі, на вашу думку, і чи варто взагалі брати до уваги події на тлі, ну, якби на тлі яких потім відбувся саміт Джиді? Я конкретно про атаку на оцей корабель Оленігорський гарняк і наступної ночі у ніч проти 5 серпня атака на пошкодження оцього танкера Сіг. І коли експерти вже заговорили про те, що Україна, можливо, буде здатна перервати оцей нафтопровід, такий імпровізований Чорним морем російським.
Так, це я б хотів додати до цих фактів. Якщо подивитися на події трошки ширше, от ми починали з двох форм миру, які починали конкурувати між собою. Так, Китай намагався конкурувати з Заходом за свою формулу миру. Що відбулося за цей короткий термін? Ми побачили, що відбулося засідання G7, дуже важливе в Японії, на якому були прийняті рішення, що Захід буде зменшувати вплив Китаю на країни глобального півдня. Там був створений фонд. Це не просто слова були там чи декларація. Там створили фонд на 600 мільярдів допомоги цим країнам глобального півдня для того, щоб зменшити вплив Китаю на них. І для того, щоб вони все-таки пристали на формулу миру Західну України і Заходу. Другий момент. Сама зміна стосунків між Сполученими Штатами і їх партнерами і Китаєм. Ми побачили 29 червня зміну концепта двосторонніх стосунків між ЄС і Китаєм. Головні тези, які прозвучали після прийняття нової концепції Європейського Союзу співпраці з Китаєм, було дерізкінг і диверсифікація стосунків. Тобто вони вже не будуть покладатися в односторонньому порядку на торгівлю, на китайський ринок і на торгівлю з Китаєм. Плюс дерізкінг – це значить зменшення оцього ризику, а це означає, що вони будуть переносити акценти на розвиток двосторонніх стосунків, які країн, які по периметру Китаю знаходяться, для того, щоб збалансувати оці китайські наміри домінування. Третій момент, який так також важливий, від економічної війни Сполучені Штати підсилили тиск і перейшли до технологічної війни з Китаєм, заборонивши постачати не лише чіпи, а навіть обладнання, яке може виготовлятися. П'ятий момент чи четвертий момент – це те, що Сполученим Штатам вдалося замирити Японію і Південну Корею. Мало хто на це звернув увагу, а вони історичні супротивники, наприклад, як Саудівська Аравія і Іран. Сполученим Штатам вдалося їх замирити. Був візит представників Японії в Південну Корею. І ми побачили більш активне включення і японських представників в підтримку України, і південнокорейських наших партнерів, які активніше почали включатися. Тобто оця вся геополітична конфігурація, терези почали схилятися до того, що Захід переграє Китай на оцих перегонах і боротьбі за глобальний південь. І дивіться, що відбулося. Вони запропонували приїхати на саміт Джіді всім прибічникам Китаю, де він уже домінував. Це країни з Азіатсько-Тихоокеанського регіону, країни з Латинської Америки. І якби Китай не приїхав, він би тоді опинився фактично в ізоляції, як опинилася Росія. У Китаю не було його поставили вибору. В такі умови, що йому було складно обирати перед поганим і надзвичайно поганим. І тому китайський представник, він змушений був приїхати, безперечно представити, мабуть, свою ініціативу, цю 12-крокову там по формулі миру. Але він зрозумів, що сформувався альянс цивілізованих країн, який буде підвищувати тиск на Росію. Чи означає це для Китаю, що він спізнився на цей світовий потяг? Він вже не може очолити процес? Так, для Китаю це означає, що він змушений буде змінювати на ближню і на середньострокову перспективу, він буде змушений змінювати свій концепт. Він йшов в рамках конфронтаційного цього концепту, там роблячи заяви, що він буде там Тайвань забирати аж до військового шляху, плюс до того призначив міністра оборони, який був під санкціями. Ну, це такий дипломатичний жест в піку Сполученим Штатам Америки. Багато таких кроків він зробив, розгортаючи саме конфронтаційний сценарій. Зараз приїзд на саміт, не на саміт, а на зустріч експертів високого рівня в Джиду говорить про те, що Китай відмовився на якийсь час від конфронтаційного сценарію і буде шукати спільні точки дотику з цим альянсом західним. Одночасно він буде триматися далі по мірі того від Росії, по мірі того, як вона буде слабшати і далі програвати у цій війні.
Це позиція Китаю – бути на боці переможця? Чи це більш широка позиція, якби, яка продиктована все-таки інтересами самого Китаю? Це більш широка позиція, яка продиктована інтересами Китаю. Китай просто не звужував для себе політико-дипломатичний маневр, а навпаки розширював. Він цим маневром, дивіться, що досяг. Він досяг можливості діалогу з Заходом. Не виключає, не обрізає цей діалог. З іншого боку, він тисне на Росію. Якщо Росія буде демонструвати такі речі, як вона демонструвала, там, наприклад, підписавши після візиту Сі Цзіньпіня в Москву, що вони будуть координувати дії по багатьох питаннях, включно з ядерними, а потім через тиждень переміщує ядерну зброю в Білорусь, це говорить про те, що вони не договороспроможні, з ними неможливо домовлятися. І тому Китаю потрібно також з позиції сили розмовляти. Зараз Китай почав це робити. Подивіться на обсяг товарообігу двостороннього між Китаєм і Росією. Росія трималася тільки за рахунок тих грошей, які вона заробляла, могла продавати свої нафтопродукти Китаю і Індії. І там іде зниження двостороннього товарообігу. Це говорить про те, що країни не задоволені тим, що Росія, програючи, знаючи, що вона стратегічно програла, що вона тягне і створює кризи для всіх країн, продовольчу, енергетичну, і тому будуть підтискати Росію. От про Індію ви згадали абсолютно слушно, тому що ще один велетень такий азійський, котрий теж залежить від світових цін на продовольство. Чи не так? Так, безперечно. Всі залежать від світових цін на продовольство, тому що чим більша конкуренція, чим більше на міжнародних площадках постачальників, тим нижчі ціни. Чим нижчі ціни, значить сильніша і стабільніша політична влада в будь-якій країні, в тому числі в Індії. А Індії треба годувати величезне населення. Тому вихід Росії з зернової угоди вдарив і по політиках. Вдарив по політиках, які підтримували Росію, які давали можливість, купували у них нафту, незважаючи на санкції накладені, вони не дивились на це і допомагали Росії. Тобто таким кроком фактично Росія нанесла удар по своїх союзниках. Чи означає це, що те, про що ми говорили, про продовольство, що Україна отримала дуже потужний важіль впливу на країни світу, Азії? Так, Україна, по-перше, довела, що існує міцний демократичний альянс, який за плечима України, і це дуже важливо. І цей альянс не просто тактичний, що от ми зараз допомагаємо, потім ми не допомагаємо. У нас співпадіння стратегічних інтересів, повернення Росії до нормальності, скажімо так, і відновлення безпекової системи світової, яка давала мир всьому людству. Ми могли, всі країни могли розвиватися, могли заробляти, а Росія підірвала цей порядок. От Україна відновлює цей порядок, і тому Сполучені Штати будуть підтримувати і після війни нас. І тому ми з сильної позиції будемо розмовляти з Росією, і перемовини вже будуть навіть не з Путіним. Тому що Путін, я вважаю, що персона вже недоговороспроможна. Спрацьована. Відпрацьований. Це говорять сигнали від Сполучених Штатів Америки. Путін отримав, по-перше, ордер Міжнародного кримінального суду, а передача додаткових даних від Сполучених Штатів Америки суду про військові злочини, які вчинили російські війська, це говорить про те, що Сполучені Штати, наступивши навіть на свої інтереси, дають йому сигнал, що він не йшов на вибори, що Росію ще можна врятувати. А Путін, прикрившись Росією, тягне час у цій війні і хоче ще переобратися і далі спалювати населення, ресурси Росії і вести до розвалу. Хоча Сполучені Штати, я знаю, що там були дискусії такі серйозні, тому що Сполучені Штати також у війнах брали участь. Афганістан, Ірак. І будь-яка війна – це складнощі. І тому, передаючи ці дані, це такий вже прямий сигнал Кремлю, що Путін не переобирався. І прямий сигнал елітам, що зробіть що-небудь з вашим керівником. Знімайте і закінчуйте війну. Знімайте його. Якщо ми зараз повернемося до теми зібрання, ви правильно сказали, це не саміт, це зібрання на рівні радників з безпеки та політичних директорів. Чому його назвали саміт? Це, напевно, медійна якась штука.
Ігор Жолква, заступник керівника Офісу президента, напередодні саміту, ще 4 серпня, сказав, проанонсував, що одним із завдань саміту буде, буде розподіл відповідальності між країнами щодо співорганізації чи співлідерства в тому чи іншому пункті, мається на увазі пункти мирного плану. І от якщо, він каже, якщо Китай говорить про ядерну безпеку, то Китай, наприклад, може бути співлідером у пункті про ядерну безпеку. А якщо Бразилія переймається екологічними питаннями, вона спокійно може бути співлідером, співорганізатором і так далі. На ваш погляд, чи вдалося досягти цього перерозподілу чи розподілу відповідальності? Так, вдалося досягти, і мушу сказати, що це дуже розумна така дипломатія була проведена. Це залучення до діалогу якраз країн глобального півдня. Тому що головна мета була не напрацювати вже готову формулу на цій зустрічі, а головна мета, як на мене, була залучити до діалогу, втягнути в діалог якомога більше країн глобального півдня. Для того, щоб продемонструвати Росії і Китаю, що на боці Західного альянсу багато країн, не тільки західних цивілізованих, а й країн глобального півдня, і продемонструвати питання, від яких вони залежать. І по результатах цієї зустрічі якраз вдалося перше знайти спільні точки дотику. Це прозвучало вже по всіх новинах. Це суверенітет і територіальна цілісність. Вона стосується всіх. І верховенство ООН. Так. Що прописано в статуті ООН, то є незмінним. Тобто це спільний знаменник, який знайшли. Другий момент – домовилися продовжити діалог, а це в дипломатії важливо, тому що якщо ви просто зібралися, подивилися один на одного і розійшлися в різні кути з своїми позиціями, діалогу немає, все, закінчилася тема. А якщо ви домовились продовжити діалог, це означає, що вам вдалося втягнути країни глобального півдня в подальший діалог. Вони зацікавлені, значить, десь є спільні точки дотику інтересів. І такими напрямками є ядерна безпека і продовольча безпека. Безумовно. І тому будуть групи, якісь країни очолять ці групи, і це означає, що діалог буде продовжено. Чи на сесії ООН, Генеральної асамблеї ООН, яка буде в вересні, чи на G20, але діалог триватиме. А якщо говорити про місце проведення, Саудівська Аравія, чи було це для вас особисто несподіванкою? Так, насправді було дивно. Чому там? Чому Аравія? Чому? Тому що багато процесів були до цього. Дивіться, процес, проблеми, персональні проблеми у нового принца з керівництвом Сполучених Штатів Америки і приязні стосунки принца і Путіна. Це перший момент. Ібн Салмана ми маємо на увазі, так? Так, так. І другий момент – те, що Китай гарантував Саудівській Аравії безпеку. Коли Сі Цзіньпінь приїздив в Саудівську Аравію, по-перше, він помирив історичних супротивників Ірану і Саудівську Аравію, ми пам'ятаємо. От, і це було цього року, і Китай говорив про це як про величезну дипломатичну перемогу. Так, так. Він записав собі як зміцнення іміджу миротворця, такого на світовій арені. І тому така ситуація з Саудівською Аравією була непевна. Хоча я розумів, що Саудівська Аравія, вона є лідером, таким і духовним лідером, і політичним лідером всього арабського світу, мається на увазі сунітів. Там і Мекка на території. Так, так. Ну і з інших багатьох питань, там тлумачення Корану, там інститути знаходяться, освіта, з багатьох країн приїздять туди вчитися, якраз цим духовним настановам. Тому вона має велике значення для всіх арабів. І безперечно, Саудівській Аравії потрібно було зміцнювати свій міжнародний імідж, що з нею рахується решта світу. При тому, при всьому, вона представник глобального півдня, як ми кажемо. І провести саміт якраз, якщо ви хочете залучити нас до діалогу, то давайте на нашій території і проводьте. І одночасно вони зміцнюють свій імідж, так мовити, посередників. От. Тому, з одного боку, дивно, а з іншого боку, ти розумієш, чому саме так відбулося. Крім того, Саудівська Аравія, і ми це пам'ятаємо з нещодавньої історії, це країна, яка теж доклала руку до падіння, колапсу Радянського Союзу. Тому що ми пам'ятаємо, що 86-го року, одразу після того, як Сполучені Штати знизили ціну, почали викидати на ринок нафту, саудіти зробили те саме. І це досить велика кількість істориків трактує як причину економічних негараздів Радянського Союзу, падіння ціни на нафту, так? І колапс став наслідком.
Це символічно? Чи це просто, ну, це просто співпадіння? Це співпадіння, я думаю, ну, як на мене, це співпадіння. Mm. Чому? Тому що зараз інший геополітичний конструкт склався. Якщо Саудівська Аравія починала раніше на інвестиціях і технологіях якраз в нафтогазову галузь американських, і вони разом фактично впливали на ціни, для Америки важливо було регулювати ці світові ціни, тому що і інфляція, і соціально-політична стабільність в країні залежала від ціни на бензин. Бензин в Штатах завжди був дешевий завдяки оці, такій кооперації. Ми даємо технології і гроші, ви нам нафту на світові ринки в достатній кількості, і це дає можливість нам дешево отримувати бензин. Зараз зіпсувалися стосунки, як ми сказали, між нинішнім керівництвом Саудівської Аравії і діючим керівництвом Сполучених Штатів Америки. Тому гратися в ігри когось, знаєте, ну, з цінами на нафту вони не будуть гратися. Інша конфігурація. Плюс до того, вони побачили, Саудівська Аравія, яка погіршила, ну, у якої погіршились стосунки з Сполученими Штатами Америки, вона продемонструвала, що в неї є політичний маневр і є нові лідери. Це Китай. Чому? Тому що завдання у Китая було інтернаціоналізація юаня, зміцнення, так, витіснення долару, з, перш за все, з нафтових угод. І для цього Китай, подивіться, що він зробив. Він підписав угоди з найбільшими постачальниками нафти і газу. З Росією, з Іраном на 25 років, з Саудовською Аравією. За юані. І торгівля йде через юань. Тобто обсяг юаня збільшився, обсяг долару зменшився. Китай вирішує свої стратегічні питання. Саудівська Аравія знайшла союзника, який накрив його парасолькою безпековою і сказав, ми гарантуємо вам безпеку, поки ми підписали з вами договір і беремо від вас сухопутним шляхом нафту і газ. Оці енергоносії потрібні нам, ви в безпеці. Угу. Тому конструкт інший. І, як я сказав, Саудівська Аравія навряд чи гратиме на те, на пониження, як то кажуть, щоб Росія впала. Угу. А з іншого боку, Китай, який був, ну, наче загнаний в цю ситуацію, але навіть в ній веде свою якусь гру, правильно? Так. Китай давно веде свою гру. З 13-го року, як ми казали, в нього стратегія спільної долі для людства, угу, так звана, з 2013 року. От ініціатива «Один пояс, один шлях» – це як економічний напрямок цієї стратегії, те, що він реалізує. Ключова ідея – домінація Китаю в глобалізації 2.0, що Китай має стати економічною потугою, реалізувати свої політичні якісь речі через те, що він економічна потуга номер один. Так от, Китай вів політику таку, щоб домінувати в 5 регіонах. В цій концепції передбачається, що в 5 регіонах він має домінувати. І коли ви домінуєте там і в Африці, і в Латинській Америці, і Південно-Східній Азії, Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, це більшість населення планети. Всі купують і торгують на юанях. От інша політика в фінансовій сфері – інтернаціоналізація юаня, про який ми сказали. Ви визначаєте, так мовити, всі справи. Паралельно ви створюєте систему SWIFT, паралельно американським, паралельно ви технології хмарні створюєте. Тобто, фактично, ви створюєте віддзеркалення США. Да. Паралельну систему, яку створило після Другої світової війни Сполучені Штати Америки. Але в Китаї не вдалося. Сполучені Штати з 18-го року взяли курс, ну, побачивши на те, що яку стратегію реалізує Китай, вони взяли стратегію стримування, на те, щоб стримувати Китай. От ми сказали, що економічна війна з 18-го року розгорнулася, вона переросла там в 20-х роках в технологічну війну. Ідея Сполучених Штатів Америки – домінування на 2-3 кроки попереду, щоб йти у відношенні з Китаєм. Тому що Китай, якщо подивилися технологічні напрямки, в яких домінує Китай, американці трошки були збентежені. Тому що комунікаційні, біотехнології, там космос, нові технології, штучний інтелект, хмарні технології. Китай вийшов на більш серйозні позиції. Так, він відстає по чіпах, але по решті напрямків він уже випередив Сполучені Штати. І це, безперечно, не може не хвилювати США і Західний Альянс. Тому таке протистояння, воно природнє, режими ідеологічно різні, але конкурують між собою. Біполярний світ склався, от, і тому це буде продовжуватися протистояння, незалежно ні від чого. Де він у нашій схемі, чи де ми в його схемі? Чим нам може бути корисний Китай в
в схемі, в якій відбувся, ну, те, що ми називаємо самітом, те, що я називаю самітом у джиті? Саме головне, що Китай долучився до діалогу. Якщо він втягнений в діалог, ми можемо донести свою позицію, Китай може донести свою позицію. Згадайте, як важко було отримати перемовини нашого президента, чи організувати перемовини президента і Сі Цзіньпіня. Вони не йшли на діалог, тому що конфігурація була невигідна для них, а зараз вони змушені йти на діалог, і вони будуть втягнені в діалог, а якщо втягнені в діалог, то загальні пункти, вони потрапили на гачок фактично оцього суверенітету і територіальної цілісності, тому що вони постійний член Радбезу ООН, вони один з засновників ООН, і ну, про дискутувати по цьому з цього приводу, що прописано в статуті ООН, будучи постійним членом Радбезу ООН, ну якось, знаєте, не камільфо. Тому вони попалися, як то кажуть, на оці речі. А далі, дивіться, ядерний діалог Росію стримали, насправді стримав Китай від застосування тактичної ядерної зброї. Тому що Захід звертався до Китаю, щоб Китай поспілкувався і вів діалог з Росією, щоб не було застосована ядерна зброя у цій війні конвенційній. І Китаю це вдалося. Через свої важелі, маючи вплив на Росію, вони стримали Росію. Але як буде далі, ну, складно сказати. Тому, безперечно, Китай відіграє надзвичайно важливу роль. Я вже не кажу там про економіку, що він три роки там, 19-й, 20-й, 21-й був партнером торгівельним номер один, відкрив нам ринок, і ми компенсували от ті перешкоди, де ми не могли постачати на європейський ринок, незважаючи на те, що мали угоду про вільну торгівлю. Воно пішло на китайський ринок, і ми почали заробляти. Притому двостороння торгівля почала зростати. Ну, Китай так грається, він дає можливість доступу до свого ринку, формує таку економічну і фінансову залежність. Це зрозуміло. Але у нас просто не було виходу. Ми втратили ринки СНД і Росії, ми ще не набули ринки Європейського Союзу, і нам потрібен був вихід для продукції от сьогодні. Не завтра, а сьогодні. І Китай надав. Я думаю, що зараз у декого з глядачів з'явилося питання, чи не токсична така привітність Китаю? Якщо змінили позицію і концепції по відношенню до Китаю Сполучені Штати і Європейський Союз, а вони вже змінили ці позиції. А вони сильно похвалили Китай за результатами? Безперечно, тому що вони залежні, тому що і Сполучені Штати надзвичайно залежні від Китаю. Про це сказала міністерка фінансів. Сказала, що ми не готові до прямого протистояння з Китаєм, тому що ми надзвичайно залежні один від одного. І Європейський Союз надзвичайно залежний. Двостороння торгівля 840 мільярдів. У Сполучених Штатів там під 690-740 там коливається, але європейський ринок основний для Китаю, а китайський ринок для європейців це серйозний ринок, де вони заробляють також великі кошти. Тому ця залежність, безперечно, вони м'яко кажуть, але стратегії, як я сказав, диверсифікація і дерискінг, це вже означає, це сигнали Китаю, що все, ми не будемо від вас орієнтуватися тільки на вас. Монопольно, ми розуміємо, що ми можемо там заробити кошти, але з вами заробляти небезпечно. Тому що ідеологічно ми з вами різні режими, ви не йдете на діалог там по правах людини, ще по багатьох речах. Да, економіка, ми з вами співпрацюємо, але навіть доступ до ринку ми не можемо отримати. Ви отримали до європейського ринку, а ми не завжди можемо отримати там до окремих напрямків ваших. І тому будуть віддалятися поступово. Для України це означає, що ми будемо йти в фарватері американської і європейської політики, бо це наші партнери. І ми себе розглядаємо як частину Європи. А значить, поступово ми також будемо віддалятися від Китаю. Угу. Але у схемі двополярного, біполярного, це щось інше, але двополярного світу, чи не буде, чи не має намір Китай конкурувати за вирішення українського, так би мовити, як він це називає, конфлікту? Це війна, ну, але Китай чомусь каже конфлікт. Окей. Чи не буде він конкурувати за мирну угоду між Росією та Україною зі Сполученими Штатами?
Ну, в тій же логіці, в якій він навів умовну лату в стосунках Ірану і Саудівської Аравії. Безперечно, він хотів би отримати ще одну перемогу і зафіксувати свій імідж. От те, що не вдається Сполученим Штатам робити. Китай демонструє, що Сполучені Штати, там, де Сполучені Штати, там війна. Ірак, Афганістан, Сирія там. А вони замирюють. І для того, щоб продовжити цей алгоритм, їм потрібні нові міжнародні перемоги, в тому числі замирення України і Росії. Це було б надзвичайне зміцнення іміджу Китаю, і я думаю, що вони тут будуть грати певну роль і будуть конкурувати. Вони вже конкурують. Якщо вони вийшли з своїми 12 кроками, вони рік мовчали, не з'являлися, ми не бачили, щоб вони втручалися в війну, якісь заяви. Там були такі в'ялі окремі заяви, да, гуманітарну допомогу, 40 мільйонів на гуманітарну допомогу дамо, там щось підтримаємо. Але включилися вони в ці політико-дипломатичні маневри через рік, коли баланс сил змістився в бік України. Коли Україна продемонструвала, що вона може перемагати Росію, а Росія може програти. Угу. От тоді вони включилися і вийшли з своїми 12 пунктами для того, щоб цей процес зупинити, щоб не було деструкції повної Росії. Безперечно, вони будуть конкурувати. Це говорять заяви, які були зроблені офіційними посадовцями Китаю, які сказали, що якби Сполучені Штати не підливали масло в вогонь конфлікту, значить війна б закінчилася, і от ми пропонуємо, значить, припинити стріляти і сісти відразу розмовляти. Але ми розуміємо, що припинити стріляти і сісти розмовляти – це наратив московський. Абсолютно. Це залишити за ними окуповані території і без кінця, як в Мінському процесі, значить, розмовляти ні про що, а Крим і наші всі території окуповані будуть за Росією. Що Путін може, знаєте, як приз взяти для того, щоб переобратися на новий термін і сказати, от бачите, ми сидимо, вже розмовляємо, ми нові території отримали, Азовське море, внутрішнє озеро наше, тобто є якісь перемоги. Тому нам не підходить цей сценарій. Коли тільки стало відомо про те, що китайська делегація, китайський представник буде в Джиді, деякі ЗМІ вибухнули заголовками, типу, Китай кинув Росію. Чи можна говорити, що Китай кинув Росію? Ні, не можна. Це, як я сказав раніше, це політико-дипломатичний маневр на те, щоб розширити свої можливості. З одного боку, посилити тиск на Росію, з іншого боку, продемонструвати свою цивілізованість міжнародній спільноті, що Китай готовий до діалогу. І про це свідчить якраз на підтвердження, наведу заяву Лі Хуея, який сказав, що у нас різні позиції, різні точки зору, але у нас мають бути спільні принципи, і ми їх разом маємо обговорювати. От і все. В цій заяві, в короткій, але ємній, якраз позиція Китаю, що у всіх різні позиції, ми зібрались на міжнародній площадці, але будемо шукати спільний знаменник, де спільні принципи є. От їх знайшли суверенітет, територіальна цілісність країн. Ну, окрім того, у Китаю нема вибору не визнавати суверенітет, тому що, і ви про це в одному з інтерв'ю говорили, що відтоді, тобто тоді, відтак, буде поставлене питання про, наприклад, те, що, ну, Тайвань же ж вважається Китаєм, Пекіном. Частиною території Китаю, так. Тоді так, хлопці, у нас симетрично. Ми визнаємо цілісність Китайської Народної Республіки, абсолютно, включно з Тайванем. Якщо вони не визнають наші території, ми просто можемо вдатися до такого ж самого політичного маневру і почати розвивати стосунки з Тайванем. Дипломатичне представництво так, там організовувати. Консульство відкрити там, абсолютно, і почати двосторонні стосунки з Тайванем. Зрештою, скільки можна за тайванською візою їздити до Москви, було, між іншим. Які ще важливі країни, з вашої точки зору, були присутні? Індія надзвичайно важливу роль буде відігравати в майбутніх геополітичних конструктах. Чому? Тому що Індію зараз буде Захід допомагати і розвивати на протистояння з Китаєм, для того, щоб збалансувати Китай. Тобто технологічні представництва, які є американських компаній в Китаї, які побудували там заводи, вони будуть переносити свої потужності в Індію, раз. Туди підуть інвестиції західні, два. Технології дадуть Індії, три. Плюс до того там В'єтнаму дадуть, Таїланду, цим країнам, які є на контурі, на зовнішньому контурі Китаю, для того, щоб збалансувати оці
скажімо так, прагнення Китаю домінувати в регіоні. Тому і Індія важлива ще тим, що вона була країною, лідером країн неприєднання, якраз у цих країн глобального півдня. Тому що завжди займала позицію таку третього шляху. Коли було протистояння СРСР і Сполучених Штатів Америки, Індія якраз очолювала третій табір країн, які казали, ні-ні, ми не хочемо там бути втягнуті в ваше протистояння, оці конфлікти регіональні. Ми от з Індією, у неї розумне таке ставлення до міжнародної політики. Тому притягти Індію на свій бік надзвичайно важливо. І вага її в міжнародній політиці надзвичайно велика. І зараз країна надзвичайними темпами швидко розвивається, тому підтримувати з нею гарні стосунки і знайти спільні точки дотику, от які стосуються системи безпеки світової, надзвичайно важливо. А російсько-українська війна – це якраз коли з'явилися різні бачення, як буде розвиватися світова безпека. Чи право сили буде домінувати, чи сила права? Абсолютно. Сказано дуже чітко і вміло. Ну, крім того, Індія, як би так сказати, природній ворог Китаю, ну, чи там конкурент Китаю. Так, у них і територіальні є претензії один до одного. Так, у них... Починаючи з територіальних претензій і закінчуючи, як на мене, конкуренцію за, як би це сказати, першість культур, чи якось і першість так. культур. І подивіться, кого підтримує Китай. Китай же підтримує Пакистан, який є, ну, ворогують між собою Індія і Пакистан. Там з багатьох причин, там регіональні конфлікти були, там чуть до війни не доходило. А Китай підтримує. Тегеран також підтримує. Тобто, Китай підтримує якраз довкола Індії країни, щоб збалансувати. Так, створює свій пояс. Так. Кого, на вашу думку, не вистачає чи не вистачало на саміті цього разу, можливо, в Копенгагені? Кого ми прагнемо побачити, але поки що не побачили? Я думаю, що країни з Азіатсько-Тихоокеанського регіону, хоча Індонезія була, вони мають бути більш широко представлені, тому що перспектива за Азією. У 21 сторіччі Азія буде демонструвати економічні, політичні свої показники надзвичайно високі. Тому ці країни, які недооцінені, мабуть так можна сказати, були, треба заздалегідь дивитися на їх бажання, на лідерські бажання на їхні. Тому, мені здається, от з Азіатсько-Тихоокеанського регіону країни, ключові партнери, формувати там таке ядро, яке буде нас підтримувати, Україну. Більше Латинської Америки, це буде правильно чи ні? Більше Латинської Америки, так, можливо, Бразилія, хоча представлена вона була, але там... Але там дивний представник, він сказав, що Москву не покликали, треба кликати Москву. Ну і Мексика так само казала, що вони не поїдуть, якщо не буде там представлена Москва. Взагалі вся Латинська Америка, чи більшість країн Латинської Америки, вони вороже ставляться до політики Сполучених Штатів, які начебто розглядають всю Латинську Америку як задній свій двір. Втручаються, війни там ведуть, тому їх ставлення зрозуміле до Сполучених Штатів Америки. Але нам треба формувати своє ставлення, незважаючи на те, що ми в альянсі з Сполученими Штатами. І зараз я вже бачу, що робляться перші кроки. От сильних послів там в Бразилію призначили колишнього посла в Німеччині, заступника міністра закордонних справ. Чилі важлива, Аргентина важлива. Оці країни надзвичайно важливі. І тому з ними треба вести постійний діалог. Не час від часу, як ми там, знаєте, розвивали стосунки з Бразилією, там хотіли космодром будувати, комісія у нас міжурядова була, там начебто все у нас розвивалось по висхідній, а потім космодром не збудували, потім якісь протиріччя з'явилися, ну і безперечно на цьому фоні як нас буде підтримувати Бразилія. Тобто треба мати сталий процес двосторонніх стосунків, і щоб він розвивався і поглиблювався, поширювався, поглиблювався. Тоді, коли ви приходите в скрутний момент, а ви на висхідній, ваші стосунки, вас слухають, ви можете до
донести свою позицію. Коли у вас стосунки по такій кривій не спадіння, і ви приходите і щось просите, ну вони кажуть, ну ви знаєте, а є інша позиція. От Китай пропонує вам сісти і закінчити війну. Абсолютно. Ну і в цій ситуації тоді складно, і навіть послам, яких назначають, хоч вони там двічі будуть сильними, сам конструкт, як я кажу, геополітичний і історичні двосторонні стосунки не сприяють тому, щоб в якийсь критичний момент вам пішли на зустріч. А ви на початку казали, чи там всередині програми казали про те, що продовження діалогу – це важливо. Надзвичайно. Продовження. То в мене питання наостанок, у нас буквально 4-3 хвилини. Що далі? Що має бути далі? Я думаю, що діалог продовжиться, той, що був започаткований в Джиді, він продовжиться на площадці ООН, коли буде вересні. Засідання Генеральної асамблеї восени, і G20. Ще під головуванням Сполучених Штатів, здається. Так, і G20 надзвичайно важливий буде саміт. Чому? Тому що минулого року на G20 ми побачили формування біполярного світу. Тобто з'явились два табори. Табор персоналістських режимів, які очолив Китай, і табір демократичних країн. Ознакою того, що цей світ сформувався саме так, було те, що всі чекали, коли відбудеться зустріч Байдена з Сі Цзіньпінем на попередньому саміті G20. Пам'ятаєте? Так. Його навіть в порядку денному не було, там інші глобальні були питання, але всі чекали, як відбудеться зустріч, до чого домовляться чи не домовляться Сполучені Штати і Китай. Тому я думаю, що G20 також буде важлива площадка, і важливо, щоб діалог між Сполученими Штатами і Китаєм тривав, і це допоможе закінчити скоріше війну. Угу. Ну, вже були в пресі в західній повідомлення про те, що наступна зустріч має скоро відбутися, хоча дату ще ніхто не називає. Звісно, ми можемо лише гадати про це. Ну і на сам кінець зовсім уже. Ми колись жили у двополярному чи біполярному світі. Так, ми, правда, жили на тому полюсі, котрий особисто я згадувати не хочу, але тим не менше, ми жили. Чи видається вам ймовірним, що ще за життя нашого покоління, це та ж фраза нам знайома, Китай таки скористається ситуацією і висмикне в Росії оцей другий полюс? Чи замінить він Радянський Союз собою? А Китай вже замінив. Китай вже стоїть у позиції старшого партнера, а Росія в позиції молодшого партнера, тому що вона повністю залежна від Китаю економічно, політично, і навіть в міжнародному плані Китай накриває її такою парасолькою безпеки. Безпеки. Тому вони повністю залежні, вони втратили статус такої світової потуги і держави цивілізованої, з якою ведуть діалог всі решта держав. Ну і зрештою, цих величезних жорнах світової політики, де тут Україна, хто ми? Україна отримала зараз суб'єктність, вона вибрала її воєнним шляхом, фактично продемонструвавши, що ми окрема держава, яка має свої кордони, має свою державність. Зараз треба підкріпити цю суб'єктність реальними досягненнями в економіці і в політиці. Стати членом Європейського Союзу як мінімум, а краще Європейського Союзу і НАТО. Пане Руслане, я вам дуже дякую. Можна би було ще розмовляти. Ну, на жаль, ми обмежені ефірним часом. Я нагадую, що сьогодні ми говорили про результати саміту зібрання у Джидді з Русланом Осипенком, дипломатом, експертом-міжнародником. Ну, а далі на вас чекають новини. Марафон «Єдині новини» не закінчується. Не перемикайтесь.